Вітаю всіх шанувальників орхідей. Доброго дня! Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Сьогоднішнє відео піде про нарощування коренів, все за допомогою все того ж моха сфагнума. Вже дуже багато відео я викладав, коли ми робили з вами пересадки на деякий час, там на протязі 1,5-2 місяців, і орхідеї в нас випускали корінці, і потім ми якось додавали посадку. А ось отаку, скажімо, шапку я зробив вже півроку тому назад. І сьогодні я хочу подивитися, наскільки ж гарно у нас там наросли корінці. Як ви бачите, у нас тут є допоміжна коркова пробка. І деякі корінці, як ви бачите, ось вже почали виходити з моха і почали рости хто вгору, хто ліворуч, хто праворуч. Бачите? Як же ж доглядати за такою орхідеєю? Виникне, мабуть, у когось таке питання. Давайте заглянемо і всередину. Як ви бачите, десь є вже таке темно-зелене, водорості. Але десь є і просвіти, і ми бачимо, що в принципі корнева є тут і внизу. Але більшість її все ж таки ось зібралася у цій шапці, тому що вологі там буде, скажімо так, більше за що того, що я систематично робив ось такі оприскування. Як ви бачите, мох вже тут слігся так. Він, чуєте, шершавий такий. Але я хочу сьогодні його замочити. Хочу обережно прибрати мох, для того, щоб все ж таки ці корінці, які з'явилися за допомогою цього моха, все ж таки пішли більш у глибину, тобто у горщику посадку. Тобто мох свою дію вже зробив. І зараз я ось так зволожу. І на деякий час залишу, щоб він гарно промочився, бо він слоєм, як ви бачите, десь 3,5, а може і 4 см. Так, ну що, я беру паузу і через 3-4 хвилинки включуся знову. Ну ось, пройшло приблизно 4-5 хвилин. Як ви бачите, мох потемнів, корінці, які доторкаються до моха, стали такого темно-зеленого кольору. І, мабуть, треба пояснити, чому я так робив. По-перше, ця орхідея була дуже завалилася, так що вона випадала вже з горщика. Тому я зробив ось таку підпорочку із коркової пробки. І в неї була погана коренева система, і я за допомогою ось такої шапки хотів в неї виманити корінці, щоб вони почали рости. Але з часом мох ось так от гарно слежався, і мені все було шкода знімати цей мох. Але зараз я вже розумію, що подальше отака шапка не буде давати можливість ось цим новим корінцям заглиблюватися донизу. Тож я хочу прибрати велику купу, але якусь невеличку, як я завжди роблю, мабуть, я залишу. Ну, давайте приступимо до роботи.
І поки я буду розбирати оцю купу моха, я спробую пояснити, чому ж все ж таки я не хочу залишати кількість моху такої висоти. Отже, коли моха там буквально ми покриваємо 1 см для того, щоб мох на себе вбирав солі, то справа одна. Від поливу до поливу проходить коли тиждень, коли 10 діб. І, як правило, невеличкий шар моху, він висихає, ну, скажімо так, на другий, може на третій день він вже 100% буде сухий. Тож, внизу буде хоч кора, хоч керамзит, ну, в залежності від того, в що воно посаджено, вологісті буде більше, і корінці все ж таки будуть прагнути рости до вологи, тож вони все ж таки будуть тягнутися туди донизу. А коли ось такий великий шар, майже 4 см, а може ще й більше, то цей мох навіть 4-5 днів може залишатися вологим. І корінці не будуть прагнути опускатися туди у горщик, і ось так от будуть, як ви бачите, залишатися тут у мосі. Тож, такі експерименти я роблю вже не перший раз. І у кінці відео я вам покажу орхідею, з якою я вже так робив, до яких результатів ми там вже дійшли. Ну, а зараз, бачите, завдяки тому, що ми мох зволожили, то він зараз гарно так оббирається. Звісно, подекуди мені його приходиться розривати, але все ж таки він піддається. Пробка, до речі, випала. Ну, ми подивимося, чи поставлю я її назад чи ні. А ось у той орхідеї, яку я вам пообіцяв тільки що показати в кінці, також стояла пробка. І я її потім вже прибрав, бо орхідея вже міцно трималася. Але зараз я вважаю, що ось оці молоді корінці, які наростили, орхідея наростила і вони були в шарі, у верхньому шарі, вони не будуть тримати орхідею. Ну, а знову ж я кажу, зараз ми це все побачимо. Скоріше за все ж таки прийдеться ставити цю пробку далі. І через деякий час, звісно, бачите, ось так от я її пробую. Треба буде залишити. Я зараз по-новому підіпру. Трохи не так, як було, але ж чим міцніше ми закріпимо орхідею, тим швидше корінці підуть у те русло, яке нам потрібно. А нам потрібно, як ви вже зрозуміли, щоб вони пішли у горщик. Ну, дивіться, яка картина. Є корінці, які вже пішли туди у горщик, але є, дивіться, багато таких невеличких, які від 2 см до 5-7 см. І всі вони вже почали працювати. Ну, подобається мені, в принципі, картина. Бачите, корінці розкуклені, тобто вони в рості. Ну, пробочку я ще ось так от, мабуть, трошки підіпру трошки нижче. І ось тепер вона вже 100% в нас буде закріплена так, що вона буде стійка. І коли ось оці корінці, які, як я сказав, від 2 до 7 см заглибляться у посадку, то вже тоді ми зможемо прибрати цю пробку, вона вже буде нам зайвою. Ну, а зараз які корінці, можливо, я направлю туди у горщик і пройдуся по колу і викладу десь, мабуть, сантиметровий шар моха.
Ну і поки я буду займатися цією справою, хочу зробити таку саморекламу. Я відкрив на Ютубі ще один канал, який називається Смак життя з городу. І я під цим відео залишу посилання на той канал. Тож я запрошую вас, ті, хто займається огородом, я впевнений, що вам дуже буде цікаво, як я вирощую на своїй ділянці овочі. І всі мої обробки по овочам проходять лише застосовуючи біопрепарати. Тобто хімією я не користуюсь. Отже, кому цікаво, будь ласка, можете перейти за посиланням. До речі, огірки, помідори, перці, синенькі дуже набагато відрізняються від тих, які виготовляють, так би мовити, у виробничих масштабах. Тож, ті, хто займається такою справою, я думаю, що мене розуміють. Смак зовсім інший. Ну, а наша справа вже підходить до завершення. Ось зараз я ще із тильної, так би мовити, сторони зараз добавлю трохи моха. І наша справа вже майже буде завершена. Звісно, я вам ще покажу ту орхідею, про яку я вам розповідав. Ну, та орхідея вже більше року, як я з нею почав експеримент, і десь півроку назад я вже прибрав ту коркову пробку. Ну, подивимося, що в нас вийде з цією орхідеєю. Зараз, одну хвилиночку. Трохи поміняю ракурс, бо мені буде невдобно показати вам орхідею цілком. До речі, де ж тут її кашпо? Зараз ми повернемо її у її кашпо. І останні штрихи. Ось так пройдуся ще трошки мох, поки мокренький. Ось отак от його притисну. І, до речі, якщо корінці, ось оці, які ще не дійшли до моха, будуть йти зверху, то можна ось отак от взяти, трохи намочити мох і заправити їх під цей мох. Тож, я думаю, що вам було дуже цікаво узнати, як я наращую ось таку кореневу систему. Ось ця орхідея, про яку я вам казав. Дивіться, точно таким методом я користувався рік назад. Ось отак от виклав великий шар моху зверху, і десь півроку назад я вже мох прибрав увесь, бо він вже такий був аж чорний, бо засолений. І десь з півроку я прибрав уже і коркову пробку. Як бачите, усі корінці пішли у мене у горщик. Тож, я думаю, тепер зрозуміло, чим я сьогодні займався. Бо хтось подумав, прибрав мох, потім назад положив. Ну, я просто показав вам, наскільки за цей час наросло корінців, і положив назад мох, щоб все ж таки солі залишалися у нас на мосі. Тож, я думаю, що сьогоднішня розповідь була цікавою. Сподіваюся, що ви поставите мені лайки, напишете коментарі, як завжди. Буду вам дуже вдячний. І, звісно, зайдете на канал Орхідеї вдома знову і знову. Ну, а на сьогодні я вважаю, що я вже вам все розказав. На все добре. Бувайте!